Чим живе сільська глибинка у передчутті змін, зумовлених реформою децентралізації і об'єднання громад? Наскільки ефективна робота місцевої влади і її взаємодія з районним рівнем управління? Аби скласти об'єктивну картину, знімальна група телеканалу АТВ побувала у кількох селах Сумського району. Село Миколаївка. Перерізання червоної стрічки в котельні Миколаївського НВК чисто символічне. У селі завдяки місцевому агропідприємству завчасно подбали, аби школа була з теплом і, головне, без зайвих, акцентує голова Сумського району, фінансових витрат, нав'язаних місцевому самоврядуванню згори. Ви пам'ятаєте, місяць назад була заказуха по СТБ, де особисто колишній голова обради показував, що ми не допрацюємо газовиками. Наше недопрацювання в чому заключалось? Потрібно було поставити єдиний узол, він зветься, обліку, який коштує, послухайте мене, від 250 до 280 тисяч гривень. Це дуже величезні гроші за те, щоб ми, як простонародні кажуть, поставили счетчик. Я дуже вдячний Віктору Петровичу, що все-таки ми відійшли від цих затратних, я вважаю, сьогодні вже преступних схем, коли ми купуємо у ворожої нам країни газ і не зрозуміло по яких цінах, ми переходимо на альтернативні види палива. Гарним, добрим, світлим подарунком для школи, для сільської ради, для громади Віктор Петрович Кураш, повторюю, це особисті його кошти, пожертвування, які він зробив. Він допоміг району, допоміг школі. І це перші от такі приклади меценатства. Шкільний котел поки що один із двох працює на пелетах, вироблених із рослинних відходів переробки соняшника. Керівник місцевої агрофірми «Вперед» Віктор Кураш свою допомогу школі чимось визначним не вважає. Каже, це спільний проєкт фінансування агрофірми і району. Та певен, допомагати варто й далі. Енергозбереження – справа одна із найголовніших. Колись була свина ферма, потім її практично не стало, а потім у 2005 році почали займатися свинофермою. Рослинництво, ну а в першу чергу на свинарство. Скільки людей? Ну, літом десь до 150, зараз десь около 100, близько 130 чоловік працює. Так, ну, у нас зарплата одна з найвищих у районі. Ми до цього займалися вікнами, там у клубі «Кришу» переробляли, багато займаємося цим питанням. А я вважаю, що це хороше діло, тому що оці два котли, вони роблені не дуже такі по мощності великі, до 100. Але один котел зараз повністю школу обігріває. І практично навіть оці морози він мог свободно обігрівати один котел з цих. І ще для школи, це, я думаю, що в першу чергу, це потрібно утеплення шкіл. Сільський голова Миколаївки говорить, усі проблеми життя їх села – це спільна справа – сільради, агрофірми і громади. Я працюю сільським головою з 2010 року, 6 років. З місцевим господарством дуже тісна співпраця і взаємопорозуміння. Такі люди, як Віктор Петрович, дійсно для громади находка. Він тут живе, він тут працює. Там я розумію, що вкладається все для розвитку села, для того, щоб люди дійсно жили набагато краще, працювала, була робота. Село наше невелике, в ньому проживає 890 жителів. Так. Працює навчально-виховний комплекс миколаївський, у нас тут дитячий садочок разом із школою, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, працює ветеринарна амбулаторія, так. Будинок культури красивий, відбудований, відремонтований, дякуючи також Віктору Петровичу. Ну, за його підтримки разом ми на співфінансування допомагає він нам, ми сільська рада разом. Ну от для прикладу, от що зроблено в селі спільними цими зусиллями? Перші кроки, які ми розпочинали, це заміна вікон на всіх об'єктах соціальної сфери. В школі 100% замінені вікна на пластикові. В будинку культури села Миколаївка залишилось 6 вікон нам замінити. Замінено половина вікон в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Сьогодні на твердопаливному
альтернативному опаленні працює амбулаторія загальної практики сімейної медицини і будинок культури частково. Підключили до альтернативного опалення і нашу школу. Вікна замінені в школі. За рахунок агрофірми «Перед». Всі 100% вікна – це Віктор Петрович. І в будинку культури ми покрівлю робили, роботи оплачувала сільська рада 150 тисяч, а 350 тисяч за матеріали платив Віктор Петрович. Коридори Миколаївського НВК буяють квітами. У шкільному музеї дбайливо відображена вся історія села. Видатні земляки-миколаївці, поет Павло Скорик, колишній очільник обласної освіти Володимир Живодьор і герой АТО Вадим Стеценко, що загинув на Луганщині у 2014-му, у перший рік війни. Доки в селі готуються до перших виборів в об'єднану громаду, діти з навколишніх сіл уже давно об'єднались. Школа побудована в 1975 році. У 2006-му школа перепрофілізована і називається навчально-виховний комплекс, бо поєднує, успішно поєднує, повинна сказати, і дитячий садок, і загальноосвітню школу. Дуже зручно, бо маємо змогу готувати дітей до навчання в школі, маємо змогу залучати до дошкільної освіти всіх дітей, які знаходяться не тільки в Миколаївці, а і в навколишніх селах. До нас приходять дітки у школу і в дитячий садок із Кекино, Капітанівки, Склярівки, Вербового, Софіївки і Кровного. Школа розрахована на 300 місць, та, на жаль, сьогодні в нас навчається 132 учні і 32 вихованці дошкільного навчального закладу. Старша школа працює в нас за біолого-хімічним профілем. В школі 28 педагогічних працівників разом із вихователями дошкільного навчального закладу. Як прийшла ця ідея, що треба перейти на альтернативне опалення? І скільки зекономили коштів? Економія, як ми підрахували разом з Віктором Петровичем Курашем, це наш постійний спонсор, людина, яка дуже переймається проблемами школи, він дуже часто буває в школі. Він знає все і про всіх, і опікується, мабуть, не тільки тим, як комфортно навчатися дітям, де їм навчатися, а, мабуть, і опікується тим, як живуть вчителі. Взагалі, людина, просто людина з великої букви. Ми підрахували, що економія в три рази. Котли у нас пелетні. Звичайно, що ми залишаємо кошти в районі і використовуємо відходи сільськогосподарського виробництва. Дуже великих два плюси. І, звичайно, що можемо комфортно, тепло, зручно дітям навчатися. Буде об'єднана громада, і ви бачите в тому впевненість, що школа залишається все-таки центром освітнім у вашій громаді, так? Так, звичайно. Думаю, що так, адже ми ж патріоти своєї школи, ми впевнені в цьому. У нас матеріально-технічна база гарна, у нас кадри є для цього, у нас 9 вчителів вища категорія, 6 вчителів, які мають педагогічне звання старший учитель. У нас вчителі в постійному пошуку, постійно навчаються, працюють, удосконалюються, тому я думаю, що тільки так можна досягти якогось рівня і, звичайно, що це школа опорна, базова, так воно і є насправді. Міцна співпраця, що досі допомагала миколаївці розвиватись, запорука успіху об'єднаної громади у майбутньому. 18 числа вибори, а я подав свою кандидатуру на посаду сільського голови об'єднаної громади, тому що ми до цього йшли 2 роки. Ми розпочали роботи по об'єднанню Миколаївської об'єднаної громади ще у травні 2015 року. З ким об'єднуєтеся і яка буде громада? Ну, планів було, перспективний план був великий. На жаль, відмовились від нас Кровна і Яструбина. На жаль, ну, на сьогодні вже жалкують. На сьогодні об'єднується Северинівська сільська рада, Постольненська, Кекінська і Миколаївська. А Миколаївка центр буде, так? Миколаївська центр фінансового потенціалу дуже велика громада, тому що на наших територіях працюють такі, як Віктор Петрович, Северинівська, Карпенко Сергій Михайлович у Кекіні. Підприємства працюють на території і живуть на території. Вони тут живуть, вони тут ремонтують дороги, вони ремонтують, допомагають нам розвитку соціальної сфери, живуть життям громади. Тому надія є дуже велика, що буде чудова громада і в нас все буде добре. Керівник Сумського району співпрацю влади у Миколаївці вважає зразком злагодженої роботи на благо громади.
там, де керівник агропідприємства, бюджетообразуючого, поважає сільського голову, де сільський голова чує і бачить інших, а не тільки особисто я, там є успіх, там село розвивається, там нема чванства, тяганини, хто головніший, хто ні. А у вас село розвивається, село могутнє, і ми бачимо такі пожертвування, ну про що мова. А я по-іншому назву, це дійсно пожертвування керівника підтримку в соціальний розвиток нашого села. І низький уклін, Віктор Петрович, низький вам уклін ще раз. Косівщинський дитячий садок «Золота рибка» – один із найбільших у Сумському районі. І є опорним по організації методичної роботи з дошкільного виховання. Правило роботи колективу, що найдорожчий скарб у кожного народу – це його діти. У сім'ї починається життя дитини, а в садочку – широке пізнання світу. Тож «Золота рибка» – садочок спеціалізований. Тут усе спрямоване на фізичне зміцнення та творчий розвиток дитини. У нашому садочку 129 діточок. Дошкільна освіта у нас охоплена 86% дітей, які проживають взагалі на території нашої Косівщинської сільської ради. В садочку у нас працює 5 вікових груп. Одна група для дітей молодшого віку, дві групи для дітей середнього дошкільного віку і дві групи для дітей старшого дошкільного віку. Здоров'ям нашої малечі, вихованням, їх розвитком опікуються всього 28 працівників. Із них 15 педагогічних працівників. Всіх нас об'єднує одне – бажання зробити життя нашої малечі в садочку цікавим, змістовним, комфортним. Взагалі наш садочок працює над проблемою фізичного розвитку. І основний напрям нашого роботи нашого садочку – це фізкультурно-оздоровчий. Штат нашого садочку введено на посаду інструктора з фізичної культури. Це наше таке досягнення, можна сказати. Взагалі в штаті у нас працює і логопед, методист, керівники гуртків. У нас в садочку розроблена ціла система оздоровчих, фізкультурно-оздоровчих заходів. Ігровими методами до пізнання навколишнього світу і навіть будови сонячної системи. Для найменших – пізнавально-розвиваючі заняття. Найпростіші речі повсякдення, наприклад, тепле м'яке борошно чи вода – це засіб спробувати і відчути світ на дотик. Гра для дитини – це є провідна діяльність, тому в першу чергу треба використовувати саме ігрові моменти. І ось сьогодні ви бачили, наприклад, як дітки малювали на муці. Мука, вона дуже приємна на дотик, тому дітям дуже приємно малювати на ній. І взагалі дуже добре використовувати крупотерапію. Ми багато різних видів використовуємо – і манку, і гречку, і кукурудзу, і квасолю. Дуже багато різних методів є для того, щоб і моторика розвивалася, і пам'ять, і увага, і мислення. Ви бачили роботу із водичкою, коли дітки вони занурювали руки у водичку, витягали ці, якби ми сказали, сніжки. І ми повторили і форму, можемо так повторити, і розміри повторити, і кольори. А ще ліплення із солоного кольорового тіста і спортивні заняття. Найголовніше – фізичний розвиток, координація рухів, загартування, витривалість, відчуття команди. Дипломи, грамоти, сертифікати – вражає і їх кількість, і значення. 83-те місце серед 100 кращих дитсадків України в конкурсі «Мій улюблений дитячий садок». Переможець рейтингу «Кращий дитсадок Сумського району 2016 року». Володар сертифікату обласної мережі шкіл сприяння здоров'ю. Косівщинська середня школа носить ім'я Лесі Українки. Тут діє, можливо, єдиний в Україні шкільний музей найвідомішої української поетеси. Із Волинського краю до Слобожанського села привели Лесю пошуки зцілення від набутої у дитинстві хвороби кісток до відомої на той час косівщинської цілительки Параски Богуш. Музей Лесі Українки є центром як естетичного, так і патріотичного виховання. За час існування музею, а він існує з 71-го року, відвідало тисячі. І розповідаємо ми там не тільки про ті життєвий і творчий шлях, а вчимо дітей на прикладі її життєопису жити з вірою, завжди боротися і попри всякі негаразди особисті бути відданим і служити своєму народові. У нас були багато відвідувачів, серед них і перший президент України Леонід Кравчук, і Дмитро Павличко. Були у нас цілі делегації із Франції, Німеччини, Канади, Австралії, Сполучених Штатів Америки. У Косівщинській школі діє ще один дивовижний музей українського народного побуту.
В експозиції до 700 експонатів. Із 2008-го музей має статус народного. Береш стару річ в руки, от цікаво відчути, як її майстер зробив. Ми приймаємо всіх, зацікавленість у людей різна. Інколи приходять в музей, так спершу подивляться, ну що тут, ну таке, ну старий не потріб. А послухавши розповідь, у них щось з'являється таке, як генетична пам'ять. І вони починають розуміти, що вони десь там підсвідомо це знали. У приміщенні школи поверхом нижче – сучасний спортивний зал для вільної боротьби. Його відкрили на початку жовтня. До цього часу заслужений тренер України Володимир Мурачов тренував юних борців у себе вдома. Нині ж радіє, сотні дітей із задоволенням долучаться до спорту у просторому залі, а значить, зміцнять своє здоров'я. Цей зал, можна сказати, один із лучших залів в нашій Сумській області по вольній боротьбі. Ви бачите рухання, як виконують, і падіння легке, і в той же час переслідування в партер. Це в маленькому залі ніколи невозможно це зробити. У школі надали приміщення, а додаткові кошти з районного бюджету, говорить тренер, дозволять завершити увесь проект шкільного спорткомплексу. Кожен вечір і кожне утро в нас проходять тренування. Перша тренування проходить 6:30. Вот. И заканчивается тренировка в 8 вечера. Сейчас выделили еще 30 тысяч. Мы хотим сделать зал подкачки. Это будет оздоровительный зал для всех преподавателей. И здесь будет бесплатно все. И этому залу сразу будет душевая, туалет. Зважаючи, що тривають бойові дії на сході країни, у Косівщинській школі розвивають і військово-прикладне багатоборство. Старшокласники, а дехто навіть із 6 класу, починають розвивати навички стрільби у 50-метровому тирі. Нині тут регулярно тренуються у влучності три групи, близько 50 учнів. Крім суто освітніх послуг, творчий і спортивний напрями, а все разом дозволяє дітям у Косівщинській школі розвиватись гармонійно, а ще пишатись своєю школою. На базі нашої школи діє дитяча школа мистецтв. Працює Сумський районний будинок дітей та юнацтва, дитяча юнацька спортивна школа. І все це на базі нашої школи йдуть тренування. А отже, діти без відриву від навчання до 7 години практично кожного дня збагачують себе як творчо, так і фізично. У нашій школі навчається 288 учнів, працює 27 педагогів, третина наших педагогів – випускники нашої школи, і ми цим гордимося. Якщо брати розріз знань, то 49% учнів навчається на високому та достатньому рівні. Ми маємо 86 перемог у 2016 році у спортивних змаганнях, як легка атлетика, вільна боротьба, так і спортивна хода. Школа народних талантів і технічної майстерності. Чверть століття тому в Сумському районі створили станцію юних техніків. Нині в приміщенні районної адміністрації діє постійна виставка робіт їх вихованців, що займається у різноманітних гуртках по всьому району. Станція юних техніків, вона була заснована в 90-му році на базі Садівської загальноосвітньої школи. Там починали вони свою діяльність. Заснував Микола Михайлович Овчарик, потім він 2 роки попрацював і пішов. Далі продовжив роботу Кривошей Василь Федосійович. Він 8 років працював і 16 років вже працює я директором. У нас гуртки технічного направлення і декоративно-ужиткового. В декоративно-ужиткове в нас входять і різьблення по дереву, і декоративна творчість. Також у нас гуртки є стендове моделювання, спортивна радіопеленгація, ракетомоделювання. Рівненько стійте, не качайтесь. Ракетомоделювання. Так, початкове технічне моделювання, де залучені діти початкової ланки. В цьому році 54 години гурткової роботи додали, збільшило значно фінансування. Перші юні вихованці нині вже самі в якості керівників відкривають і виховують в дітях хист до творчості і технічного моделювання. Програму розвитку освіти позашкільних закладів у районі подовжили до 2020 року. І ця додаткова надбавка включена до цієї програми, як і нові технічні напрями. Зараз в планах відкрити авіамодельний гурток, ну тільки сучасний, для того, щоб діти змогли і виготовлювати моделі, і потім їх запускати, щоб могли потренуватися, наприклад, на комп'ютері, запустити цю модель, керувати нею. Ми ж самі бачимо, яке життя настало, якщо
як допомагають безпілотники нашим бійцям на сході. Для первоначального старту є і керівник, уже ентузіаст такий, молодий хлопець, за яким потягнуться діти. У Верхній Сировиці у розпалі будівельні роботи. Тут триває спорудження практично нового корпусу місцевого дитячого садка «Сонечко». У старому приміщенні масштабу 60-х місцеві малечі, а це майже 300 дітей, уже давно затісно. Наш дитячий садочок побудований у 1967 році. Звичайно, за цей період виросло населення в нашому селі, і наш дошкільний заклад не може задовольнити потреб батьків. Не може задовольнити права дітей на суспільне дошкільне виховання. Кожного року на 1 вересня ми проводимо облік дітей по Верхньосировецькій сільській раді. От, наприклад, у цьому навчальному році ми таких діток зареєстрували 296. Охопленню дошкільної освіти підлягає 219 дітей. А наш садочок розрахований лише на 50 діток. Ми виховуємо зараз 108. Лише у цьому році держава нам виділила кошти у розмірі 3,4 мільйона гривень на добудову. І оця добудова в нас нарешті розпочалася. Значить, тут планується відкрити дві вікові групи на 40 місць. Ясільну групу ми плануємо і дошкільну. Не повністю, але майже вирішимо проблему охоплення дітей суспільним дошкільним вихованням. Колектив «Сонечка» вірить, у 17-му році 1 вересня зустрінуть новосіллям у новобудові. Цьогоріч буквально на очах змінюється і Верхньосировецька школа. Такий вигляд вона мала ще цієї весни. Старі вікна, невиразні сірі стіни, взимку холод у класах. А такою ошатною, ясного кольору і, головне, утепленою з новими пластиковими вікнами вона є нині. Роботи ще тривають, але в школі вже радості не приховують і тепло, і затишно. Ми слів на вітер не кидаємо. І те, що Клочко Микола Олексійович з Марченком Олександром Олексійовичем по виділенню туди коштів, це 100% їхня заслуга, пообіцяли, зробили. Пройшло через Прозору, 1 200 000, здається, економії за рахунок того, що йде через Прозору. Все йде там планово, робота кипить. Сьогодні Верхньосировецька спеціалізована школа Сумської районної ради переживає реконструкцію двох своїх приміщень. Роботи проводяться за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Були замінені всі вікна, як в тому приміщенні, так і в цьому. Замінені зовнішні двері і проводиться утеплення фасаду. Школа, саме нове приміщення, побудовано в 1979 році. Не дуже вдалий був проєкт, його називають південним. Дуже холодно було, не завжди витримували температурного режиму в школі. І тому, звичайно, постала проблема для того, щоб все зробити для того, щоб було тепліше в школі. Загалом було виділено на реконструкцію 5 400 000. І коли плануєте закінчити, ну, хоча б приблизно? Ну, ми сподіваємося, що до 31 грудня цього року роботи будуть виконані. Кардинально іншим стало і приміщення так званої старої Верхньосировецької школи. Нові умови створені тут для музичної школи і цілої плеяди різноманітних гуртків. А що вміють робити талановиті верхньосировецькі учні, яскраво доводить виставка їх робіт. Поки що на час ремонту вона займає один із коридорів школи. Енергозбереження і утеплення закладів бюджетної сфери – проєкт районного масштабу. 2017-й стане для Сумського району роком максимальної відмови від газового опалення. Якщо говорити в цілому про район, шкіл багато, яка частина з них вже на індивідуальному такому опаленні? Поки 19, але ми зараз бюджет забиваємо. І ті школи – Садівська, Косівщинська і Червонянська, зараз старе село – виділяємо кошти. І повністю також будуть, але ще більш потужні і більш сучасні. Там інша технологія, бо там будуть взагалі модульні будиночки, ну там школи більше крупніші, тому, але все рівно завершимо. Думаю, за 17-й рік ми повністю відійдемо по школах, де максимально від газу.